Його кофту прикрашають бантики синьо-жовтих кольорів, хоч сам він не з України. Це Семі, і він з Гонконгу. Чоловік вже більше 2 тижнів перебуває в Україні, про яку раніше нічого не знав, якби не війна. З початку повномасштабного вторгнення у лютому ми отримували у Гонконгу новини про Україну. Твіттер, Ютуб, щоденні новини. Люди почали дуже турбуватися, що сталося у вашій країні. Я бачив вашу хоробрість і водночас ваш позитив, гумор у ці важкі хвилини. Пригадую відео, як українець трактором буксирував танк. Мій респект вам. Семі так надихнувся українцями, що вирішив підтримати та познайомитися особисто із нашими людьми. Я почав думати, що я маю робити. Я хочу зробити щось. Я хочу приїхати, пройти цей шлях із вами. Хоча б трішки допомогти тим, що тільки можна. Неважливо, чи це прибирання, керування машиною чи доставка їжі. Семі таки приїхав в Україну та поповнив ряди волонтерів. Вже тут його стали називати не Семі, а Семен. У тернопільському Карітасі він розповідав про перший досвід волонтерства за кордоном, свою роботу дентиста тощо. Тернопільський Карітас чудовий. Разом з працівниками ми були у селах. Там роздавали їжу людям. Я спілкувався з різними волонтерами, військовими чи студентами медичного університету. З останніми ми говорили про навчання, про кар'єру за кордоном. Крім нових знайомств, Семі стикнувся ще й з реаліями війни. Він пригадує, як вперше почув сигнал повітряної тривоги. Я знаходився на вулиці, не знав, що робити. Мені назустріч трапився молодий чоловік. Він показав мені на мапі, куди піти, аби знайти укриття. А я його запитав, чому ви не боїтеся? Він засміявся і сказав, що ми українці, ми хоробрі. І сьогодні я також в Україні і відчуваю, що разом з вами став сміливим. Недовзі Семі повертається додому. Про цю особливу поїздку розповідає, нагадуватимуть йому не тільки проведені зустрічі, люди, а також особливі подарунок – українська вишиванка. Тепер у нього є своя власна. Це прекрасно, бо я ніколи не одягав українського національного одягу. І ці малюнки символізують, які ви хоробрі. Ця дівчинка і хлопчик, танки, зброя. Це важкий час, але він показує вашу неймовірність. Вдома Семі також розповідатиме, як йому полюбився наш борщ, хліб та як звучить українська мова. Слава Україні! Слава Єсу Христу! Як Семен! Як Семен! Дякую! Добренько! Смачного! Семі переконаний, українці матимуть дивовижне майбутнє, тож у його планах знову сюди повернутися.